Часто ми заздримо королям і королевам, принцам та принцесам, думаючи, що живуть вони лише в своє задоволення. Але це не так. Часто монархи є в'язнями придворних правил. І атрибути у монархів теж є обов'язковими, зокрема корони. Іноді вони дуже важкі і незручні, але ж потрібно одягати, бо ти королева. І сьогодні я, Дарина Волошин, розповім вам про корону пахлаві. Корона виготовлена із золота та срібла, покрита дорогоцінними каміннями поверх червоного оксамиту. Висота корони майже 30 см, діаметр майже 20 см, а її вага становить 2 кілограми. Погодьтеся, носити таку корону на голові доволі важко. Шах Ірану Мохамед Реза Пахлаві був останнім шахеншахом з династії Пахлаві. Під час свого правління запрошував до країни багатьох американських цивільних і військових фахівців, закуповував у США новітнє озброєння і отримував щедру фінансову і технічну допомогу. Виготовлення тіари було використано 325 діамантів різного кольору – білого, рожевого, жовтого. Найрозкішніший з них – 60-каратний рожевий діамант. За його іменем і названа ця розкішна тіара. Я б не відмовилась таку поносити. Thank you.
Зображення корони було використано на емблемі династії Пахлаві і на деяких вищих державних нагородах. Ось така цікава інформація про корони і про їх власників. А з вами була Дарина Волошин. Па-па! До зустрічі у нових ефірах!